що би могла посоветувати? Декілька років тому на цю жінку напали. Вона з подругою вирішила прогулятися ввечері. На порожній вулиці на зустріч дівчатам йшли двоє молодиків. Вони хотіли вирвати сумки. І в цей момент нам розвернутися і побіжати в іншу сторону. Але ми вирішили висказати цим хлопцям все, що ми про них думаємо. Вони розвернулися і почали повертатися. І от тут ми зрозуміли, що це дійсно була наша помилка. Треба було біжати в іншу сторону. Ми ударили першими, почалась драка. В итоге пострадали только сумки, слава Богу, мы остались живы, целы. Провокувати нападника не можна, бо він і так напружений, розповідає психолог. Тому треба не панікувати та збити злодія з пантелику. Можна вступити, ну, в діалог. Ви хочете гроші? Да? Возьмите деньги. И тогда это может немножко, ну, как бы выбить нападающего, да, из того, как бы колеи, в которую он сам себя вогнал. Потом, если мы садимся как бы в лифт, становиться всегда лучше спиной к кнопкам. Щоб чоловік, який буде нападати, щоб на кнопку не нажав і не заблокував ліфт. А якщо бійки не минути, то треба діяти в залежності від ситуації, каже тренер із самооборони. По-перше, ми повинні використовувати крик і біг. Второе, неожиданные там резкие движения. Мы используем своё тело. Конечности человека приравниваются к оружию. Действует нестандартно, неожиданно, не по какому-то алгоритму, который ждёт нападающий. Аби відволікти нападника, потрібно дивитися в очі, щоб він не побачив, куди ви хочете бити. Нужна определенная дистанция. Это ещё рано, тут уже очень сложно нанести. Лучше сделать это вот здесь. Давайте нанесём удар коленом. Шаг левой ногой вперёд. Да, видите? Резко, быстро. Якщо ви розгубилися, то може допомогти те, що знайдеться в сумці. Наприклад, ключі. А для тих, хто битися не хоче, підійде перцовий балончик. Головне – тримати його під рукою. Якщо використати цей спрей правильно, то для втечі є декілька хвилин. Валерія Семічихіна, Нестор Бондаренко, телеканал «Донбас».